Минулого року в Мелітопольському районі і в сільських та селищних радах доходна частина бюджетів була перевиконана. Але на різних територіях одні й ті ж податки надходили нерівномірно. На цьому наголосив голова Мелітопольської районної ради Олександр Мурдик під час чергового навчання селищного та сільських голів. Тож, щоб активізувати роботу з наповнення сільських та районного бюджетів в поточному році, очільник докладно розповів керівникам територій про прогалини в їх бюджетах. Так, він розповів, що проаналізувавши всі надходження по територіях з розрахунку на одного мешканця селищної чи сільської ради, вдалося виявити громади, в яких цей показник занизький. Ну, це мірне 226, ну, по мірному, скажімо так, у них відсутствує земля. И сравнивать с сельскими советами, может быть, это поселковый совет, как бы не совсем правильно, значит, практически у них же пашни нет, вы знаете. Ну, все равно же откуда-то доходы надо брать, чтобы жить. Значит, ну, Вознесеновка 476 гривен, Константиновка 579 гривен, самый крупный сельский совет, доходы, к сожалению, на сегодняшний день. Голова райради також виділив ті території, де надходження до бюджету з розрахунку на одного мешканця сільради досить високі. Какая как бы разница? Есть у нас лидеры. Значит, лидеры. Значит, это безусловно у нас Семеновка 3322, это Астраханка 1897, Новая 2182, Городковка 1778. Розділивши податок на прибуток, який отримує кожна сільська та селищна рада, на кількість їх мешканців, фахівці виявили, що у найбільших громадах району цей показник нижчий у порівнянні з іншими територіальними одиницями. Взяли подоходний налог і теж посчитали на одного жителя. Так от, Мирне 532 гривні, Астраханка 1155, Вознесеновка 517, Константиновка 328. Мордвиновка 616, Новониколаївка 779, Новофіліповка 1229, Новая 1030, Новородковка 1812, Новобогдановка 787, Поляновка 705, Промінь 1188, Семеновка 1432, Світлодоліна 568, Терпіння 671, Фруктова 1006. Здесь как бы, значит, да, я понимаю, подоходный налог зависит от того, от заработной платы, от наличия предприятий, которые, рабочих мест, которые выплачивают, значит, заработную плату. Но хотя, я понимаю, есть сельские советы отдаленные, скажем, от города Мелитополя, есть приближенные, есть, которые граничат, значит, но даже те смотрим, которые рядом, казалось бы, значит, и возможность развития, скажем, бизнеса, то показатели, ну, разнятся, значит, очень во многом, в два раза, в три раза. За результатами 2016 року найбільше надходжень до районного бюджету було від Семенівської, Новгородківської, Новобогданівської, Астраханської, Промінівської та Терпінівської сільських рад. Олександр Мурдик звернувся до сільських голів, де рівень надходження податків занизький, та закликав їх активізувати роботу з наповнення бюджетів.